Пані Марія на циганці відпочивала і у понеділок, 5 серпня. Жінка розповідає, побачила двох чоловіків, які прийшли на пляж нетверезими і відразу пішли купатись. Далі все відбувалось в лічені секунди. Тоді той другий започав кричати: «Рятуйте, рятуйте, поможіть». За словами очевидців, чоловік далеко заплисти не встиг. Він потрапив у яму, а вибратись з неї не зміг. Десь в другій годині. І все. І більше я не дочекалася, тут три наряди міліції було, дві скорих, і більше нічого. Вчора після 14-ї години поступив сигнал на рятувальну водолазну станцію, поступив сигнал, що потонула дитина 10 років, от, на пляжі повно людей, а на зміні знаходиться всього-навсього лише дві людини, один водолаз і моторист. І вони, значить, лишають все, лишають цих людей, виїжджають сюди, приїжджають на місце трагедії. Оказується, що це 40-річний чоловік. Компанія, яка сиділа там, чи двох чоловік, чи більше, не знаю, не буду говорити, випивали. 80% смертей на воді – це наслідок купання в нетверезому стані. Така статистика не лише в нашій області, а й по всій Україні, каже Василь Козак. Останній випадок на циганці – це ще одне підтвердження того, що п'яним у воду заради власної безпеки заходити не варто. Крім того, рятувати життя потопаючим на несанкціонованих пляжах, до якого належить циганка, нема кому. Єдине місце в області, де можна засмагати і купатись, і де працюють рятувальники – це дальній пляж у Тернополі. Згідно правил з охорони праці, нема права одному водолазу працювати. Але цей водолаз сам, ризикуючи своїм життям, ризикуючи технікою безпеки, він шукав це тіло тієї людини. І так було два рази. Вони виїжджали, розумієте, тому що в Тернополі за браком коштів люди порозраховувались, тому що люди працюють на 0,25-0,50 ставки, 0,75. Люди розраховуються, люди при таких умовах і при такій роботі працювати не будуть, тому що, не дай Бог, вони залишили пляж там, де живі люди, і потонула б людина. Цим людям, Гевкові і Матушевському, їм би прийшлося відповідати згідно Кримінального кодексу, тому що вони залишили місце рятування людей.